Усього кілька місяців в Україні працює громадська організація «Фонд захисник вітчизни «Рятівник». Вона була створена у березні цього року за ініціативи та під патронатом міністра оборони України Павла Лєбєва. Головна мета – надання допомоги військовослужбовцям Збройних сил України та членам їх родин в екстрених ситуаціях, насамперед пов'язаних зі здоров'ям. На рахунку добрих справ фонду вже не одне врятоване життя, в тому числі і на Кримському півострові. Свою благородну місію по Україні організація здійснює через регіональних представників. Як організована робота у експертної ради у складі 9 осіб у Сімферополі, дивіться далі у актуальному інтерв'ю. На даний час в рамках реалізації програми «Врятуй життя» громадської організації «Фонд захисник вітчизни «Рятівник» в Сімферопольському гарнізоні створена регіональна експертна рада кількості 9 чоловік. Згідно протоколу загальних зборів, представники військових частин, які були зібрані, громадських та ветеранських організацій. Робота регіональної експертної ради здійснюється на підставі положення про порядок реалізації програми «Врятуй життя». Інформація щодо створення регіональної експертної ради, порядок її роботи, адреса, контактні телефони та телефони голови ради, якою я являюсь, доведені до всього особового складу Сімферопольського гарнізону, а також розміщена довідкова інформація на дошках інформації про роботу даної регіональної експертної ради та благодійної програми «Врятуй життя». На даний час зверталися тільки по питанням консультації особовий склад документів, поки що ніхто не надавав. По переліку документів, які повинен представити військовослужбовець, це, по-перше, заява на отримання матеріальної допомоги із зазначенням прізвища, ім'я, по батькові, дата народження, контактні дані отримуючи допомоги, а також обґрунтування необхідності отримання даної допомоги. Плюс це відсутність матеріальної можливості самостійно оплачувати витрати на лікування. Наступний документ – це копія висновку лікувального закладу з діагнозом хвороби і інформація про доходи сім'ї. Механізм надання допомоги в Сімферопольському гарнізоні наступний. Військовослужбовець, якому потрібна дана допомога, збирає документи, приносить до експертної ради. Я збираю експертну раду, я голова. На експертній раді, на засіданні експертної ради проходить розгляд документів, які були зібрані. І вирішується питання щодо надання даної допомоги. Якщо результат позитивний, то документи ми направляємо на Севастополь. Будь-яка болезнь, яка потребує лікування і потребує багато коштів на дане лікування, вона розглядається експертною радою.